Про українські цінності. У Чернівцях презентували збірку трансформації української національної ідеї. Аби почути та оцінити концепцію книги, на презентацію завітало чимало чернівчан. Побували на зустрічі з авторами і наші журналісти. Сергій Гайда вже довгий час працює у сфері політології, а нещодавно експерт спробував себе і в ролі автора. Чоловік розповідає, коли упорядник видання про українську національну ідею Олесь Доні запропонував політологу стати одним із авторів, довго вагався. Лесь мене вмовив. Я навіть думав, що коли я напишу статтю, він почитає, скаже: «О, ні, таке не підходить до мого видання». Я сказав: «Ні, класна стаття, друкуємо». Чоловік каже, своєю публікацією у виданні намагався максимально розкрити важливі для себе і України поняття. Я дійсно виклав, як я бачу українську ідею. Навіть не українську ідею, я чомусь не можу так називати. Це моє бачення майбутнього. Загалом над книгою працювало 30 авторів. Це політологи, філософи, культурологи, історики, які відповідають на питання, як розвивалася національна ідея, чому і коли вона загальмувала і що слід зробити, аби вона знову стала українською мрією. Деякі є у них погляди, є ліві, деякі праві, деякі націоналістичні, деякі антинаціоналістичні. У одного з авторів навіть гіпотеза, що взагалі не повинна бути українська національна ідея. Та всіх їх об'єднує. Ідея в пошуку істини і в пошуку нових ідей. Глядачі презентацію національної української ідеї в Чернівцях оцінили. Я дуже приємно удивлен. Я приємно здивований, тому що автори дійсно говорять дуже правильні речі. Про те, що національна ідея, вона повинна об'єднувати людей, незалежно від твого етнічного походження, і ні в якому випадку не роз'єднувати. Захід цікавий, тема актуальна. Нам, українцям, зараз потрібно саме задумуватись про наше майбутнє. Книга про українські цінності та їх оновлення вже побувала у кількох містах України. Відтак, трансформації української національної ідеї планують презентуватись за кордоном. Також видання буде перекладене і видано англійською мовою. Діана Бубряк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.